Стэнфордский университет. Добре. Чи ти щось? Ні, тут дуже тихо. Дійсно тихо. Щось не так зі звуком сьогодні. А як тепер? Ні. А так? Ефект плацебо? Може, це б спрацювало? Ну гаразд, мабуть, мені доведеться просто кричати. Хоча... Добре. Так, допоможете? Мікрофон весь час падає. Ось так. Тепер нормально. Так. Добре, подивимось. Ця подія, на яку, мабуть, варто потрапити, я все через лючений, що вони захотіли принести мені футбольного м'яча з автографом, але тим не менш. Добре, почнемо з того, що, судячи з великої кількості порожніх місць, не тільки понеділок – це початок сесії, але й сьогодні не та тема, яка включена в сесію. Тож, якщо ви хочете втекти прямо зараз, ось ваш шанс, я не ображусь. Але те, чим ми тут займаємося, це огляд нашої останньої теми із серії занять, в даному випадку, з нейробіології. І вся передумова для цього полягає в тому, щоб охопити найдивовижніші, найцікавіші частини мозку, про які ви нічого не почуєте, коли опинитеся в медичній школі. Знову ж таки, з іншого боку, те, про що вас будуть нескінченно вчити, це те, що трапляється з вашим спинним мозком, або те, що трапляється з частинами вашого мозку, які реагують на ваш сечовий міхур, рівновагу і рухову активність. Чому? Так? Ви нічого не чуєте? Ні. Зараз спробую знайти звук режисера. Гаразд, хтось пішов за звуком, а я тим часом пантомімою зображу проблеми з сечовим міхуром. Тож, у вас є... Я все ще спробую, можливо, ті позаду просто починайте махати щоразу, коли я починаю втрачати дихання і втрачаю гучність. Але те, що у вас тут, це не та частина нервової системи, про яку легко дізнатися, оскільки вона безпосередньо на поверхні. Це не та частина, на якій люди зосереджуються, тому що є багато травм спинного мозку, і ви можете точно сказати, що не так, по тому, який палець на нозі більше не рухається. Натомість ми зосереджуємося на тій частині мозку, яка найбільш централізовано відповідає за емоції – лімбічній системі. Тепер зрозуміло, чому це повинно нас цікавити більше, ніж спинномозкові шляхи, що контролюють рух. І з точки зору розуміння лімбічної системи, це буде найжахливіше багатоскладове навантаження діаграмами заняття з усього курсу. Але з точки зору розуміння ми побачимо, що відбувається досить дійсно логічні речі, дуже логічні стратегії. Отже, спочатку лімбічна система не була відома як лімбічна система, а мала назву, що відображає той факт, коли люди почали вивчати її на щурах. І ви берете мозок щура, який виглядає приблизно ось так збоку, і у вас є спинний мозок, мозочок і кора головного мозку. А що це за штукенція спереду там? Це нюхова цибулина. Це нюхова система мозку гризуна. І вона намальована в точності до масштабу, до міліметра. Вона величезна. Ця штука величезна, нюхова цибулина і її проєкції – це 40% мозку гризуна. І коли люди почали розуміти, куди нейрони в нюховій цибулині посилають свої проєкції, це була область мозку. Нижня частина мозку, яку люди дуже швидко почали називати ринецефалон. Нюховий мозок. Тому що, очевидно, саме вона обробляла всю цю величезну кількість нюхової інформації, яка надходила, і ця область, яку ми зараз знаємо і любимо як лімбічну систему, в той час називалася ринецефалон. Це домінувало на початку нейроатомів, тобто людей, які просто сиділи і говорили «нічого собі, це дуже велика частина мозку ось тут». І куди вона посилає свої проєкції? Натомість, коли люди в 30-х і 40-х роках почали розуміти функцію цієї частини мозку, з'явилася зовсім інша точка зору з іншої школи, яка полягає в тому, що вона робить різноманітні речі з емоціями. І це уявлення про цю ділянку мозку як таку, що виконує цю роль. З причин, які я не зовсім розумію, чомусь люди, яким подобалося, що це все пов'язано з емоціями, почали називати її лімбічною системою. І таким чином виник один з найголовніших конфліктів ХХ століття, який полягав у тому, чи слід називати
називати цю штуку ріноцефалоном чи лімбічною системою. І тисячі невинних людей були замордовані, перш ніж все це закінчилося. Брат проти брата, звірство проти звірства, і що ми маємо? Багато картин Пікассо були про деякі звірства, скоєні людьми через ріноцефалон. Але те, що в кінцевому підсумку сталося, було цілком логічною розв'язкою. Ріноцефалон, лімбічна система – це про запах? Це про емоції? І все, що вам потрібно знати, це подумати як етолог, і ви отримаєте відповідь. Тобто, якщо ви щур, немає жодної емоції на землі, яка б не була переплетена з нюхом. Емоційний світ щура повністю керується нюховою інформацією. Таким чином, для щура ріноцефалон, нюховий мозок є частиною мозку, який отримує всю інформацію, що надходить, який має будь-яке відношення до хороших, цікавих емоційних моментів, що відбуваються в житті щура. Тож це величезна революція. Мир на той час. Раптом це уявлення того, що, звичайно, ріноцефалон буде надсилати проєкції, все буде частиною тієї частини мозку, яка відповідає за емоції за вас. Тепер, звичайно, як добре підготовлені етологи, ви повинні одразу ж мати відповідну точку зору, яка полягає в тому, що ж відбувається з ріноцефалоном, нюховим мозком лімбічної системи у виду, який не є якимось запашним гризуном. Наприклад, у виду, який приділяє увагу величезній кількості, скажімо, слухових відчуттів. А як щодо всіх птахів з їх співом або слуховими проявами територіальності або іншими подібними речами? Ви тільки подивіться на ці мізки, а лімбічна система – це не ріноцефалон з точки зору того, яка частина мозку непропорційно збільшена і яка частина мозку посилає проєкції в лімбічну систему. Подивіться на мозок птахів, і це не ріноцефалон, а вушний енцефалон або щось таке. І ви повинні думати як етолог. Раптом ви опиняєтесь у світі, де існує щось таке химерне, як електричні риби, які спілкуються між собою за допомогою електрики. Мають електрорецептори, що надсилають багато інформації до цієї частини мозку. Це не нюховий мозок. Це серед усього іншого частина мозку, яка отримує будь-яку сенсорну інформацію, що має найбільше відношення до мого емоційного життя. Отже, лімбічна система, яка спочатку вважалася повністю взаємопов'язаною з нюхом, тепер натомість визначається хорошими нейроетологами як те, чим воно є насправді. Добре. Отже, для вступу до теми нам потрібно почати з дуже спрощеного, швидкого огляду головних частин нервової системи. Ви дізналися дещо про них минулого тижня. Але просто щоб отримати певний огляд, ось просто щоб зорієнтуватися в тому, що відбувається. І те, що ми бачимо тут, і знову ж таки, дуже точна технічно намальована схема. Ви бачите, що мозок складається з трьох різних частин, і кожна з них має свій колір. Це відображає роботу хлопця на ім'я Пол Маклін, одного з гігантів у цій галузі. І кожен повинен відмітити його ім'я на даному етапі. Дана модель, яку він розробив у 1950-х роках або близько того, триєдиний мозок. Тришарова модель роботи мозку. Отже, те, що ви маєте, є найбільш центральним, древнім, архаїчним, найбільше філогенетично збереженим. Це вишуканий спосіб сказати, що у всіх видів хребетних тварин ця частина мозку в основному однакова. Це гіпоталамус, який спілкується з гіпофізом. Ось шляхи, що йдуть від гіпоталамуса вниз по спинному мозку до ділянок, які називаються стовбур мозку, середній мозок. Це те, що Маклін назвав рептильною частиною мозку, відображаючи той факт, що ваш відділ тут дуже схожий на той, який можна знайти у рептилій. Це древній механізм, який виконує суто автоматичні регуляторні дії. Тут у вас є нейрони, які повинні розповісти вам щось про регулювання температури. О, повернемося до ендокринології. Поглянемо, що являє собою гормон, який має відношення до метаболізму, температури тіла, гормон щитовидної залози. Отже, ви пам'ятаєте, що гіпоталамус є частиною цього каскаду. Гіпоталамус виробляє відповідний гормон для гіпофіза, який потім повідомляє щитовидній залозі про все це. Тож, як гіпоталамус повинен дізнатися, що відбувається? Та ж сама інформація зворотнього зв'язку, про яку ми говорили раніше. У гіпоталамусі мають бути нейрони, які можуть визначати вашу температуру. Занадто холодно, давайте виведемо ще трохи гормону щитовидної залози. Чудово. Це має певний сенс з точки зору регуляторних петель. Абсолютна нудота.
Гаразд. Отже, це частина мозку, яка підтримує правильну температуру тіла. Вона підтримує рівень глюкози в крові певним чином модульованим. Вона багато взаємодіє з підшлунковою залозою, вона робить такі речі, як моніторинг вашого кров'яного тиску в різних місцях. Вона пам'ятає, що ви багато бігаєте, тож давайте попросимо серце битися трохи швидше. Абсолютно нудні речі. Просто роботизовані регуляторні схеми та пеклі. Ось. Тож, от прадавня рептильна частина мозку. Абсолютно нудна частина мозку до тих пір, поки ви не зробите щось не так з цією частиною, і потім вона виявляється дуже цікавою. Нагадайте мені, скільки з вас були на курсі біології? Ага, чимало народу. Люди звідти пам'ятають, що я розповідав вам про одну з найстрашніших хвороб усіх часів і народів, яку вам не хотілося б перенести, називається синдром Ундіни. Коли ви отримаєте деякі ушкодження від інсульту в одній з цих областей середнього мозку. Ця частина мозку, яка виконує щось дуже нудне, доки не перестане робити це для вас. Ундіна, очевидно, була якоюсь грецькою німфою, до якої Зевс безуспішно залицявся і в якийсь момент дуже розчарувався. Він наклав на неї це олімпійське прокляття, через що в неї виник синдром Ундіни. А може прокляттям Ундіни було тим, що вона сказала йому у відповідь? Але суть була в тому, що вона втратила здатність до автоматичного дихання. Ого! Оце так тягар. Автоматичне дихання в тому сенсі, що ви просто йдете, дихаючи час від часу, і ми робимо це досить вправно, на відміну від невмілих. І що вам не потрібно робити, так це зупинятися і говорити: «Ого, зараз саме час розширити мою діафрагму», чи «Що ви там робите?». Але у вас є ураження в цій частині мозку, і ви втрачаєте здатність до автоматичного дихання. Гаразд, хто-небудь, хто не з курсу біології, скажіть мені, від чого можна померти, якщо у вас синдром Ундіни? Ой, хто це ще не пробурмотів? Задуха, асфіксія. Так, гаразд, в який саме час? Коли ви заснули? Так, або ж ви насправді не помираєте від задухи, коли засинаєте. Чому? Тому що ви продовжуєте прокидатися. Ви засинаєте, а через 30 секунд прокидаєтеся, тому що ви на межі задухи. Ви помираєте від недосипу. Як вам така моторошна річ? Що сталося з вами? Тож ви можете почати зациклюватися на цьому, як на можливій проблемі. Ось нудна частина мозку, ця рептильна частина. Ми використовуємо цю частину мозку точно так само, як і ящерки. Зверху знаходиться область, на яку ми зараз спрямовуємо всю нашу увагу і любов. Це лімбічна система. Емоційна частина мозку, яку ми незабаром побачимо в найдрібніших подробицях. Лімбічна система – це здебільшого надбання савців. Птахи, рептилії, риби не мають особливо складного емоційного життя. Ой-ой, тут люди з лабораторії Раса Фернальда. Не кажіть йому, що я це сказав, але... Так, ні слова про це. Але в основному надбання савців, що значно розширює лімбічну систему, емоційність і складність. Слухайте далі. Наступні півтори години про те, що набагато витонченіше, ніж сказати «О, це викликає у вас емоції». Поверх знаходиться кора головного мозку, сяюча, аналітична машина кортикальної функції та когнітивного досвіду, який ми маємо. Це те, що є у всіх видів. Риб, птахів, але не бджіл. Птахів і майже у бджіл. І що ми маємо там? Це те, що, тим не менш, вона значно розширена у хребетних і савців. Ще значно розширена дещо більше у приматів і навіть ще більше у нас. І як ми побачимо, одна з областей кори дійсно є дуже унікальною для людини і дійсно співпрацює з лімбічною системою. Як ми побачимо, те, що є критично важливим для розуміння кори щодо всіх цих речей, цієї лімбічної системи, емоцій, поведінки і всього, що йде слідом за цим, це чутки про те, що кора є раціональною, незалежною, аналітичною частиною мозку, яка займається своїми справами, в той час як вся ця гормональна емоційна каша відбувається південніше неї, абсолютно невірно. Всі аспекти функції кори знаходяться під впливом гормонів і таким чином побічно під регуляцією звідси.
Всі аспекти функції кори знаходяться під впливом лімбічної системи. І все, що вам треба зробити, щоб оцінити це згадати часи крайнього емоційного тиску і збудження, коли ви прийняли якесь неймовірно дурне рішення, яке тоді здавалося геніальною ідеєю. Це є доказом того, що ваша лімбічна система здатна впливати на процес прийняття рішень, що відбувається в корі головного мозку. І як ми побачимо, це має велике значення для нас, як для 14-го виду. Кора головного мозку має широкі можливості впливу на те, що відбувається нижче. І все, що вам потрібно зробити, щоб довести це, сісти і подумати про той факт, що ви не житимете вічно. І раптом ця частина мозку почне викидати КРГ та інші подібні речі, а ви щойно зробили це за допомогою думки. Існує двонаправленість, яка повністю відповідає поняттю, що ось емоційна частина мозку, а ось когнітивна частина. І це абсолютно неправильно, що вони відокремлені. Одним з найбільших фахівців в цій галузі є Антоніо Дамасіо, який, мабуть, є найкращим мислителем в даній сфері, і кілька років тому у нього вийшла книга під назвою «Помилка Декарта». Декарт, який побачив, що існує величезна потенційна різниця між думкою і емоцією, це повна нісенітниця. Тож, починаючи лише з анатомічного рівня, тобто які нейрони куди посилають аксональні проєкції, виникають тисячі і тисячі перехресних дискусій між лімбічною системою і корою головного мозку. Отже, зараз ми маємо цю абсолютно невизначену масу лімбічної системи. І також у нас тут була табула раса. Так, ось воно. Добре, але те, що у вас є, це, звичайно, підрозділи лімбічної системи. Підрозділи просто неймовірні. Є люди, які все життя сперечаються про те, чи слід розглядати логічно, що в цій частині мозку 7 підрозділів чи 8 підрозділів. Надзвичайно складна частина мозку. І те, на що ми тут дивилися, ця схема. Схема і те, що робить кожна окрема підобласть лімбічної системи, усе це було з'ясовано у 1930-х роках або близько того неврологом на ім'я Джеймс Папес. І я думаю, що досі точаться величезні суперечки щодо того, як правильно вимовляється його прізвище – Папес чи Папес. Але, ймовірно, жоден з варіантів не є правильним. Але те, що ми отримали в результаті його роботи, що він був першою людиною, яка почала систематично думати про те, що всі ці структури в цій старій ренецефалованій частині мозку, всі ці структури посилають проєкції одна одній. Здається, існує певний впорядкований модуль взаємопов'язаної функції. І це було приблизно в той час, коли люди почали усвідомлювати, якими були деякі ефекти, якими були деякі з цих ролей як поведінка, і раптом з'ясувалося, що це емоційна частина мозку. І схема, яка з того часу була окреслена і відома як схема Папеса чи схема Папеза, або схема, як там ім'я того чоловіка, і ми незабаром це побачимо. Він був першою людиною, яка почала бачити просто на рівні зв'язків, що це область, яка, здається, виконує багато взаємопов'язаних функцій. Коротке тлумачення. Що ми маємо на увазі під налагодженням зв'язків? Знову ж таки, повертаючись до вступного матеріалу минулого тижня, зв'язок, проєкція, нейрони в цій частині мозку посилають свої аксони в ту частину мозку і утворюють там синапси. Ця область проєктується на ту область. Так, де ж проєкції? Де зв'язки, щоб перенести цю нейроанатомічну концепцію на більш-менш доступний рівень? Які ділянки мозку контактують з цією областю? А з якими ділянками мозку ця область взаємодіє? Звідки надходять аксони і куди прямують аксони цих нейронів? Отже, схема в даному відношенні. Це буде надзвичайно складна схема. Але, врешті-решт, є один спосіб поміркувати про це, який об'єднує, який все прояснює, який полягає в тому, що кожне окреме ядро, суб'ядро або суб-суб'ядро в лімбічній системі – це те, що все в лімбічній системі хоче зробити це, підказати гіпоталамусу, що потрібно робити. Вся лімбічна система побудована навколо спроб впливати на функцію гіпоталамуса. Всі ці зв'язки спрямовані до кори головного мозку та інших областей. Але для початку спосіб концептуалізації лімбічної системи полягає в тому, що вона намагається впливати на те, що робить гіпоталамус. Чому це може бути цікаво? Ви дізналися це минулого тижня. Гіпоталамус є центральним вузлом для всіх цих нейроендокринних речей.
І таким чином весь простір вашого мозку, який хоче впливати на поведінку та емоції в будь-якому ендокринному контексті, змушений буде повідомляти все сюди. Минулого тижня ви дізналися, що гіпоталамус також відіграє ключову роль в автономній нервовій системі, що проходить вздовж хребта. Весь світ, в якому емоції змінюють те, як правило, ваше тіло, полягає в тому, що лімбічна система говорить гіпоталамусу, що робити. І таким чином, те, що ви бачите, вся схема тут побудована навколо спроб вплинути на функцію гіпоталамуса. Наступним чином, що буде цілком логічно. Тобто кожна окрема область лімбічної системи хоче повідомити гіпоталамусу, що робити, і крім того, інша річ, яку дійсно хоче зробити, це переконатися, що жодна річ, інша частина лімбічної системи не говорить гіпоталамусу, що робити. Таким чином, у вас є всілякі області із засобами стимуляції областей гіпоталамуса та пригнічення активності інших лімбічних областей. Тож у вас є всі ці моделі, ось стимулювання там, пригнічення тут, все побудовано навколо цих різних областей, які можуть впливати на функцію гіпоталамуса. Також серед цього повного цілковитого безладу схем одне правило допомагає вам почати розбиратися в деталях. Отже, у вас є ця ділянка лімбічної системи, і вона хоче впливати на гіпоталамус наприкінці дня. Скільки синапсів віддалено від гіпоталамуса? Скільки нейронів втручається між цією частиною лімбічної системи, яка хоче щось сказати, отримує потенціали дії і впливає на щось поза межами гіпоталамуса? Це виявляється досить вдалим життєвим правилом з точки зору розгляду впливу. Ви посилаєте проєкцію прямо в гіпоталамус, іншими словами. Ви знаходитесь на відстані одного синапсу, і у вас буде набагато більше контролю над тим, що там відбувається, ніж якщо б вам довелося посилати проєкцію сюди, яка посилає одну туди і сюди, і коливається навколо, і 14 синапсів по тому, ви впливаєте на функцію гіпоталамуса. Чому ж так відбувається? Ну, по-перше, на відстані одного синапсу ви будете діяти набагато швидше, а з іншого боку, якщо між ними 14 синапсів, то кожен, хто знаходиться нижче за течією, матиме власну думку про те, що відбувається, і це перетворюється на гру в телефон. Найпряміший спосіб впливати на функцію гіпоталамуса – це мати якомога менше синапсів у вашій проєкції. І таким чином ви бачите, що більшість лімбічних областей мають ряд різних способів отримання інформації для гіпоталамуса, і вони відрізняються за кількістю синапсів, і, відповідно, вони відрізняються за своєю потужністю. І те, що ми побачимо, це лише один приклад ось тут. Ой, це ми розглядаємо пізніше. Добре, так, багато таких прикладів. Просто для того, щоб ви відчули, що в нас є щось цікаве з точки зору цього правила, скільки синапсів віддалено. Отже, у нас є лімбічна частина мозку, і повертаючись до цієї історії про ринацефалон, про те, що ви знаєте, гризуни мають супернюх, а риби роблять те, що роблять. І знову ж таки, не розповідаєте Фернальду. І всі ці інші види мають свої. А ми не особливо нюховиті, і ось дещо цікаве. Кожна з ваших сенсорних модальностей повинна пройти через мінімум 3 або 4 синапси, щоб спочатку зануритися в лімбічну систему, за винятком наших нюхових систем, які знаходяться на відстані одного синапсу від лімбічної системи. Тож, навіть ми не дуже добре відчуваємо запахи, і у нас атрофовані нюхові цибулини. А це щур. Наша нюхова система займає лише 5% нашого мозку. Тим не менш, нюх знаходиться на відстані одного синапсу від лімбічної системи, розповідаючи вам щось про весь цей світ. Ще візуальна інформація може розповісти вам багато про математичні рівняння. Нюх – це те, що повертає нас до певного емоційного стану. Ось у чому причина. Чудовий приклад цієї стратегії під рахунок кількості синапсів. Чим менше синапсів, тим більше вплив. Отже, які структури лімбічної системи? Перший момент, на жаль, нема сенсу вивчати всі ці деталі цих різних підобластей, тому що ви будете чути про всі ці підобласті знову. Ви не почуєте про них в понеділок ввечері, але ви почуєте про них усіх протягом наступного місяця або близько того. Тож запам'ятовуйте цей матеріал. Гаразд. Отже, що відбувається в лімбічній системі? Що тут всередині? Ми бачимо основні структури лімбічної системи. Ось тут ви впізнаєте гіпофіз, і таким чином прямо над ним знаходиться гіпоталамус. Ось тут у нас всі ці інші області. По-перше, мигдалоподібне тіло.
Мигдалоподібне тіло, я вже згадував про нього кілька разів на лекціях. Незабаром ви дізнаєтесь подробиці про те, що воно робить. Ви вже чули деякі натяки про це. Отож, мигдалоподібне тіло – це скупчення нейронів, починає отримувати інше анатомічне поняття. Ось у вас є два ядра – скупчення клітин тіл нейронів, і у вас є проєкції – ділянки з великою кількістю аксонів. Таким чином, у вас буде ціла низка клітинних тіл, які посилають свої проєкції туди. Врешті-решт, ви побачите це як щільно упаковану область клітинних тіл. Кожна з цих областей, про які я буду зараз згадувати, є ділянками, де клітини тіла є ядрами. Цікаве уточнення, якщо ви також дізналися минулого тижня, одна з речей, яка змушує потенціали дії йти дуже швидко, це те, що стосується мієлену, мієленізації. Ці дуже щільно обгорнуті мембрани оболонки. Мембрана дуже товста. Мембрана – ліпідна речовина, яка буває білого кольору. Тіла клітин, як правило, сірого кольору. І саме звідси в науці про мозок виникає дихотомія між сірою та білою речовинами мозку. Сіра речовина – це ядра тіла клітин, упаковані там. Біла речовина – це кабелі аксонів, що йдуть з одного місця в інше, обгорнуті мієліном. Просто переводячи це на звичні для нас терміни. Отже, почнемо з першого ядра лімбічної системи мигдалоподібного тіла. Мигдалоподібне тіло, якщо ви вивчаєте нейроанатомію, більшість цих частин мають назви, що походять з латинської або грецької мови, або ще з якоїсь. А мигдалоподібне тіло не виняток. Амігдала означає мигдаль. Так, це означає мигдаль. Кілька років тому я повідомляв, що це означає кісточка персика, і це виявилося хибним. І я також помилявся щодо того, що це грецька мова чи латинська, і я, напевно, мав би записати це ще два роки тому. Але з якоїсь дурнуватої старої класичної мови це означає мигдаль. І воно виглядає як мигдаль. Добре. Далі перед нами гіпокамп. Гіпокамп, про який ми також багато почуємо, і ви побачите, що гіпокамп – це велика структура, що простягається он там, відповідно до його функцій. Гіпокамп з латинської означає морський коник, але якщо ви подивитеся на гіпокамп, він зовсім не схожий на морського коника, що свідчить про те, що нейроатоми не вибираються на пляж так часто, як би це могло б бути гарною ідеєю. Насправді він схожий на бісквітний рулет. Але люди, які розмовляли латиною, не знали про рулети, і тому довелося придумати морських коників. Отже, ось тут маємо гіпокамп. Незабаром ми побачимо, як вони взаємодіють між собою, куди прямують аксони між цими ядрами. Далі – область, що називається септа. І в тілі є багато септ, тобто перегородок. Септа – це термін для позначення серединної структури. У вас є септа, що розділяє дві ноздрі у вашому носі. Центром чотирьох камер вашого серця є септа. Септа в даному випадку є структурою, яка знаходиться безпосередньо в середньому мозку, на середині мозку. Також у нас є відразу за гіпокампом те, що зветься сосочкові тіла. Так що ви повинні знати ці терміни. Зрештою, ви будете дуже-дуже вдячні за те, що знаєте всю цю дурнувату термінологію. Вона зробить решту вашого життя набагато-набагато багатшим. Добре, отже, тут ми маємо сосочкові тіла, вище знаходиться чудова структура, яку ви, напевно, інтуїтивно могли передбачити, тому що ви знаєте про гіпоталамус. Гіпоталамус, що це означає? Це означає те, що він знаходиться під таламусом. Б'юся об заклад, що дещо північніше є дещо, що називається таламус. А ось і він. Який, можливо, також відомий як гіперсупрагіпоталамус, але натомість він відомий як таламус. І ми розглянемо деякі функції, які він виконує. Далі розташовані дві дуже цікаві ділянки, про які ми почуємо багато цікавого на майбутніх лекціях. Зокрема, на лекціях про депресію, область, яка називається вертальна область покришки, і область, яка називається прилегле ядро. Все це є в супровідних матеріалах. Не хвилюйтесь, намагаючись запам'ятати терміни на цьому етапі. Просто принаймні запам'ятайте абревіатури. Ось основні гравці лімбічної системи з одним доповненням. І це те, що довго мучило науковців і відображало дуже-дуже велике розуміння. Нейроанатом, який був у розквіті сил у другій половині минулого століття, хлопець на ім'я Вале Наута.
Голландець, який, можливо, був найкращим нейроанатомом останньої половини ХХ століття. І в 1950-х роках, вивчаючи нейронні зв'язки, він запропонував абсолютно божевільну ідею. Тому що на той момент ми були близько 20-ми, ми були близько 10-20 років в лімбічній системі. І це підкоркові області, які відповідають за емоції, і всі вони посилають проєкції один одному. І Наута, дивлячись на анатомію, які частини мозку посилають проєкції куди, які частини отримують проєкції звідти, сказав, що одна частина кори насправді повинна бути класифікована як частина лімбічної системи. О, це була єресь. Його вигнали з клубу нейроанатомів. А він наполягав на тому, що це має сенс анатомічно і передбачив, що це матиме сенс зрештою функціонально. Він був абсолютно правий. Найцікавіша область кори головного мозку – це область під назвою лобова кора. Також відома як префронтальна кора. Очевидно, що тут є реальна відмінність. Ми будемо ігнорувати цю відмінність. Область лобова кора – що включає в себе підобласть, яка називається передня поясна кора. Це частина кори, яка тісно пов'язана з усіми цими підкорковими областями. Можливо, це кірковий компонент лімбічної системи. Чому саме так? Ми бачимо серед безлічі речей, які стосуються кори, як, наприклад, кажучи вам, це тут, де вас щойно простимулювали, що це там було? Чи хтось тільки що виконав ля чи ля бемоль? Якою кінцівкою я хочу зараз поворушити? Будь-які деталі. Як мені зробити ділення в стовпчик? Ось все це. У лобовій корі є цілий вимір абсолютно невластивих корі речей, які її цікавлять. Емоційна регуляція. Контроль імпульсів, довгострокове планування, відкладання задоволення – це, без сумніву, найцікавіша частина мозку. І я кажу це вам як людина, яка провела останні 30 років свого життя, просто будучи одержимою гіпокампом. І я помилявся. Я маю на увазі, що гіпокамп добре допоміг мені. Я був вірний йому. Але тим не менше, мене все ще більше і більше вражало, що саме тут я повинен був перебувати, тому що це значно цікавіша частина мозку, ніж якась тупа стара область, яка запам'ятовує речі для вас. Лобова кора – це те, що найбільше робить нас людьми. Вона пропорційно більша у людей, ніж у будь-якого іншого виду. Вона розвинулась найпізніше. Те, про що ми почуємо в найближчі тижні – це заключена частина мозку, яка повністю дозріває. Більшість з вас присутніх тут ще не мають лобової кори, яка повністю працює в режимі онлайн, і це дивовижна річ. Лобова кора повністю не мієлінізується до середини 20 років в середньому. Це не те, що «О, ви народилися з усіма цими нейронними зв'язками». Це частина мозку, яка відповідає за контроль імпульсів, і вона працюватиме ще не дуже добре у більшості з вас, друзі, ще деякий час. Я не знаю, що це пояснює, але це без сумніву. Його пояснює дуже багато. Це неймовірно цікава частина мозку, яка не має нічого спільного з «О, давайте перетворимо цю сенсорну інформацію на тривимірну карту, і я зможу впізнати, чиє це обличчя». Натомість, це ділянка кори головного мозку, яка дуже тісно взаємопов'язана з тим, що відбувається в лімбічній системі. Один цікавий вимір цього, який стосується цієї лобової ділянки кори головного мозку, і цікавий вимір, над яким працював пан на ім'я Ян Данбар кілька років тому, розглядаючи на сьогоднішній день близько 150 різних видів приматів. І в кожному з них він задавався питанням, який відсоток мозку становить префронтальна кора, скільки мозку присвячено їй. І що він показав, на 150 різних видах приматів єдиним найкращим показником того, наскільки великою буде лобова кора, було наскільки великою є середня соціальна група для цього виду. Іншими словами, ви перебуваєте серед видів, де вам доводиться стежити за трьома іншими людьми, або ж ви живете серед видів, де налічується 150 особин у групі. І останній вид буде мати пропорційно набагато більшу лобову кору. Це говорить про те, що на певному рівні ця абсолютно визначальна частина мозку еволюціонувала для пліток і соціальних відносин, відповідної поведінки, соціального інтелекту і всіляких подібних речей. Дійсно цікава частина мозку абсолютно взаємопов'язана з традиційними лімбічними областями. Так що цей хлопець Наута мав цілковиту рацію. Добре.
Отже, тепер додамо наступний жар жалюгідних фактів, які повинні бути у вас і які покажуть ті ж самі принципи, про які я говорив. Ось як ці області пов'язані між собою. На даний момент в основному було показано, що кожна лімбічна область проєктує, посилає аксони до якоїсь іншої лімбічної області. Я просто опишу тут деякі з основних шляхів. Перший, який називається мигдалеподібний шлях, що переносить інформацію туди й назад між мигдалеподібним тілом і гіпокампом. Нейрони мигдалини проєктуються до гіпокампу, нейрони гіпокампу проєктують назад, і, як ми побачимо, дуже багато з того, з чим пов'язане мигдалеподібне тіло, я думаю, я вже згадував, страх, тривога, навчання, боятися певних стимулів. Багато з того, що робить гіпокамп, допомагає вам запам'ятовувати речі. Цей зв'язок між ними має вирішальне значення, коли ви усвідомлюєте, що кожного разу, коли хлопець, бородатий мужик, вмикає світло, ви будете відчувати шок, а потім у вас потече слина, коли він вам скаже, що зараз принесуть їжу. Мигдалеподібне тіло в цей час захоплює гіпокамп, аби гіпокамп сформував для вас певну пам'ять про страхітливий подразник. Отже, взаємозв'язки тут надзвичайно важливі. Далі гіпокампу потрібно поспілкуватися із септою. І він робить це за допомогою серії проєкцій, двонаправлених, знову ж таки, які називаються звід мозку. Звід. Тут показано, наскільки цікавою може бути нейроанатомія. Форнікс з латинської чи грецької мови означає арка і, очевидно, посилається на римський колізей. І нібито це походження ще одного слова, що за часів класичного Риму саме тут знаходилися повії. Тож люди, які казали, що вони йдуть туди, мали на увазі, що вони йдуть до арки, йдуть блудити. Ось звідки це пішло. Тож хіба це не крута тема? Отже, ми маємо звід ось тут, що завершує цю арку. Гіпокамп звертається до септи. Далі септа посилає величезну проєкцію, що спускається до гіпоталамуса, назад до сосочкових тіл. Крім того, проєкції повертаються і в зворотньому напрямку. Головний основний лімбічний шлях називається медіальний передньомозковий пучок. Добре. Щоб ускладнити ситуацію, зараз у нас є ще одна проєкція від мигдалоподібного тіла, яка спрямує одразу до гіпоталамуса. І це суцільний біль. Це шлях, який називається кінцева смужка. І за всією логікою, що вона повинна робити, так це спрямовувати звідси сюди. Але ні, це не те, що вона робить. Ось що робить кінцева смужка. Вона проходить через мигдалоподібне тіло, огинає гіпокамп ззовні, ось так, і повертається назад до мигдалини. Що тут діється? Це смішно. Те, що ви бачите тут, це принципи багатьох нейробіологічних проводок, які полягає в тому, що ви стаєте абсолютно божевільними, неефективними, розумієте, виходячи через проєкції лівого поля. Як це сталося? Це говорить про те, що в якийсь момент ембріонально ці дві структури не були так близько розташовані одна до одної, і частина ембріонального розвитку включала в себе перевертання ось так. І потім мигдалина опиняється зовсім поруч через тривалий час після того, як вона встановила найефективніший можливий зв'язок таким чином. І тепер у вас є цей абсолютно божевільний спосіб переміщення. Так. Часто ви бачите дійсно неефективні шматки і проводки, які розповідають вам щось про ембріональний розвиток. Інколи ви також бачите божевільні шматки і проводки, які розповідають вам про щось, про еволюційну історію цієї нервової системи. Ось один приклад. І він не стосується лімбічної системи, але чудово демонструє це, маючи відношення до деяких рухомих систем мозку. Добре. Ви тут і вирішили, що хотіли б зігнути цей палець. Що було б логічним? Якась частина кори головного мозку, що бере участь в управлінні рухами, яка нас не цікавить, повинна послати повідомлення вниз до цього пальця, кажучи «зігни». Ні, це не те, що відбувається. Одна частина цієї рухової системи, яка називається пірамідна нервова система, посилає повідомлення всім п'яти вашим пальцям, кажучи «зроби так». Водночас існує інша моторна система, яка називається експірамідна система, яка швидко посилає сигнал і заявляє, якщо ви випадково почуєте, як пірамідна система каже пальцям 1, 3, 4, 5 зігнутися, не звертайте на це уваги. І раптом у вас це стається, мовляв, що це за комітет, який це вигадав? Це абсолютно безглузда, неефективна проводка, поки не замислишся над еволюцією системи.
Відповідно, не так вже й багато видів, які мають потребу з точки зору репродуктивного успіху відтворювати трелі на піаніно. Не так вже й багато видів, яким потрібно робити незалежні рухи пальцями. Основна проводка цієї рухової системи – це одна з цих грубих пірамідних систем простого надсилання повідомлень вниз по лінії туди, показати кігті, втягнути, ось такі справи. А потім з'являються примати, єноти та деякі інші істоти, яким раптом спадає на думку поворушити пальцями самотужки. Тож на даному етапі у вас є вибір. Ви можете або відновити всю пірамідну систему, вирвати її і переробити так, щоб кожен палець керувався незалежно. І це ніколи не спрацює, тому що ви ж знаєте, підрядник не знайдеться, та й минуло вже мільйон років. Або ви повинні створити додатково новішу систему, яка розміщується поверху. Абсолютно зворотній, неефективний спосіб. Про що це вам говорить? Експірамідна система розвинулась нещодавно. Це, скоріше, система приматів. І саме тут ви отримуєте чіткий контроль. Те, що ви бачите, фрагменти дійсно недолугої проводки і регулювання. Це говорить вам про ембріональне життя, і це говорить вам про еволюцію. Повернемося до класичної цитати. Еволюція – не винахідниця, еволюція – майстриня. Вона просто грається з тим, що вже є, і намагається придумати краще. Це була ідея з попередніх лекцій. Зрештою, кальмари не плавають так швидко, як баракуди, якщо враховувати всі обставини. Але в порівнянні з чимось, що колись було балянусом, вони досить непогані плавці. Ви повинні розуміти, з чого все почалося і звідки виникли адаптації. Добре, отже, ще про проводку. І тепер у нас є сосочкові тіла, що взаємодіють з таламусом. Сосочково-таламічний шлях. Далі у вас є таламус, який контактує в двосторонньому напрямку з лобовою корою головного мозку. Таким чином, ви починаєте бачити початок свого роду закільцованої схеми, яка працює в двох напрямках. Ось так. Дві додаткові області – це вентральна область покришки і це прилегле ядро. Вентральна область направляє багато інформації сюди, а звідти вона надходить у кожне окреме місце. І ми, врешті-решт, побачимо велику актуальність такого двостороннього зв'язку. Гаразд, отже, жахлива схема. Те, що ви вже повинні бачити, це ще один з прикладів того, про що я говорив вам раніше. Підрахунок кількості синапсів. Отже, ви мигдалоподібне тіло, і ви хочете сказати гіпоталамусу, що робити. У вас є вибір. Ви можете зробити це за допомогою цієї кінцевої смужки, яка знаходиться на відстані одного синапсу. Або ви можете зробити це, звертаючись до гіпокампу, який взаємодіє з септою, яка спілкується з гіпоталамусом. Звідки найважливіша інформація надходить з мигдалоподібного тіла до гіпоталамуса? Через цю кінцеву смужку. Чим цей зв'язок зумовлений? Часто мигдалоподібне тіло намагається змусити гіпокамп замовкнути, щоб мигдалоподібне тіло могло домінувати над гіпоталамічними подіями. Це починає демонструвати цей принцип. Скільки ж синапсів? Отже, ми маємо всю цю неймовірну проводку. Ось тут. І знову ж таки, кожна з них, а є і інші, більш незначні, і всі вони взаємопов'язані між собою. Але це одні з основних. Чи є в цьому сенс? А тепер? Добре. Отже, це лімбічна система з точки зору базової проводки. Тож, що вам всім потрібно зробити зараз, так це витратити наступних 5 хвилин на те, щоб розібратися, що означають ці абревіатури. І тоді ми нарешті відійдемо від цього дурнуватого «А» надсилає до «Б» і почнемо дивитися на функцію. Так, 5 хвилин. Продовжуємо. Гарне питання, яке щойно пролунало, стосується студентів із курсу біології. Я щойно сказав, що система, пов'язана з нюховою системою, знаходиться на відстані одного синапсу від лімбічної системи. Хіба це не дивовижно? Пригадайте матеріали з курсу біології про діяльність зорова кора, перший шар, який формує цятки, другий шар, який формує лінії під певними кутами. Саме звідти ви отримуєте всі синапси, які затримують надходження інформації туди. Слухова система. Меж багатошарове формування. Тактильна, всі вони такі, крім ніхової. Він спрямовує свій перший сигнал одразу в мигдалоподібне тіло. Так що це дуже, дуже різні схеми. Добре. Отже, тепер нарешті переходимо до функції. То як же ви визначаєте функцію лімбічної системи? Низка різноманітних технік, безліч різноманітних експериментальних технік. По-перше, у вас є найважливіша річ, яка була б найбільш корисною за всю історію неврології в розумінні того, як працюють різні частини мозку, а саме безкінечна війна. Тому що це дає вам людей, у яких частини мозку були пошкоджені тим чи іншим способом.
різноманітні кульові поранення. Отже, після кожної великої, гарної, веселої, енергійної війни всілякі нейроанатоми отримують кар'єрний стрибок на довгі роки, вивчаючи людей, у яких частини мозку були уражені, пошкоджені, зруйновані за таких обставин. Але, розумієте, в будь-який час нейроанатоми з радістю беруться за когось, у кого була пошкоджена ділянка мозку. Власне, є один парубок, всі чули про ГМ, я підозрюю. Хтось не чув про нього? Добре, отже, ви всі чули про ГМ. Є ще один хлопець, Н.А. У Н.А. видалили перегородку носа, і що сталося з Н.А.? Все, що коли будь-коли згадувалося в джерелах, це те, що він був на весіллі, і його перегородка була зруйнована мініатюрною фехтувальною рапірою. Це все. Це інформація про те, що трапилося з Н.А. Так от, Н.А. ухилявся від призову в нескінченних різних війнах, а згодом його підстерігає весілля, його невістки, щось на кшталт цього. Але пошкодження мають вирішальне значення. Дослідження на людях, коли були випадкові пошкодження ділянок мозку, або рідкісний жахливий світ, де людський мозок пошкоджувався навмисно. Повернімося до першого заняття, справа про фронтальну лоботомію. Уточню одразу, фронтальна лоботомія в її класичному вигляді не була ураженням перифронтальної кори головного мозку. Це був просто великий розріз десь там, який дозволяв отримати доступ до лімбічних структур. Враховуючи той факт, що більшість фронтальних лоботомій робилися, і я не жартую, льодорубом. Це було основним інструментом нейрохірургів. Це була не дуже досконала хірургічна техніка, але вона дозволяла видаляти всілякі лімбічні структури. Так що рідкісний випадок навмисного ураження людини і ГМ був рідкісною версією такого ураження, коли це було зроблено з обґрунтованої клінічної причини. Набагато частіше для уражень беруть експериментальних тварин, коли ви втручаєтеся і вибірково руйнуєте певну ділянку. І стратегія чи то людей, чи то тварин абсолютно очевидна, яка полягає в тому, що гаразд, якщо ми знищимо цю ділянку мозку, що більше не працюватиме правильно? О, ми щойно дізналися дещо про те, що робить ця частина мозку. Наступна стратегія – класична. Тепер замість того, щоб пошкоджувати ділянку мозку, ви встановлюєте електрод, яким стимулюєте дану ділянку. Штучно генеруєте там потенціал дії. Ця ділянка мозку, яка отримує проєкції звідси, а ця ділянка взагалі нічого не повідомляє. Тут немає ніякої активності, щоб посилати туди потенціал дії. Нічого не відбувається. І те, що ви робите замість цього, встромляючи туди електрод і стимулюючи, ви імітуєте надходження ззовні. Стимулюємо, а тепер подивимось, що трапиться. О, ми щойно дізналися дещо про цю частину мозку. Це рідко проводиться на людях, за винятком епілептиків з важкими типами непіддатливої епілепсії, коли застосовується певна нейрохірургічна операція, щоб скоригувати цю проблему. І це часто досить ефективно. Електродами нейрохірурги часто стимулюють саме певні ділянки, аби бути впевненими, що вони знаходяться в потрібному місці. Ось так. Наступна версія. Тепер навпаки, ви встановлюєте електрод, і він є записуючим. Цей електрод показує вам, тож ви знаходитесь тут внизу, коли ці нейрони електрично збуджуються, або помістивши його сюди, коли потенціали дії пульсують через цю частину мозку, чи реагує він на те, що відбувається. І що справді виявляється фантастичним, так це люди, які, наприклад, можуть покласти стимулюючий електрод сюди, а записуючий електрод сюди. Ось такі справи. Існує цілий світ неймовірно вправних людей, які можуть одночасно записувати з одного нейрона. Або, як щодо цього, повернемося до тих нейромедіаторних рецепторів, з'єднаних з іонним каналом, який відкривається і ось що потрапляє всередину або назовні. Існує техніка, що називається метод локальної фіксації, коли люди можуть записувати з одного єдиного іонного каналу одночасно. Це просто шаленство, що люди можуть це робити. Але з точки зору роздільної здатності, всі ці технології штучно збуджують нейрони електрично. Подивіться, що відбувається далі. І якщо встановити записуючий пристрій, він розповість вам, що відбувається, і таким чином ви починаєте робити речі на кшталт «О, кожного разу, коли я роблю ось так рукою, ці нейрони отримують потенціали дії». Ми щойно дізналися дещо важливо. Що це? Це ще одна сфера техніки, про яку ви вже чули. Це стара добра нудна анатомія. Яка частина мозку спрямовує аксони до цієї частини мозку? Скільки синапсів знаходиться на відстані? Всі ці засоби отримання інформації, про які ми чули раніше. Цілий світ, який просто дивлячись на схему, розказує вам про функцію та її прилади.
Потім, звичайно, є цілий простір біохімічних речей. Ви вимірюєте рівні речей, вимірюєте рівні нейромедіаторів, молекулярна біологія, бачення того, де проявляються різні гени. Якщо ви бачите гени, які проявляються тільки в цій частині лімбічної системи за певних обставин, ви щойно дізнались про щось, про її функцію і таке інше. Нарешті, цілий світ, де ви можете дійсно робити цікаві, модні речі з людьми з точки зору того, що відбувається в лімбічній системі. Там, де ви можете зображати області мозку. І це вже цілий всесвіт, замість того, щоб сидіти і чекати, поки хтось помре, а потім розрізати його мозок. Натомість ви можете зробити візуалізацію – РКТ, КТ, МРТ, де ви бачите ділянки різних частин мозку, настільки вони великі чи малі. Можна спостерігати за швидкістю метаболізму у певних ділянках мозку. Це свого роду еквівалент запису. Встромивши електрод, ви можете сказати, що тут відбувається завдяки тому, що виникає електричне збудження. Використовуючи функціональну томографію мозку, ви можете сказати, що відбувається тут, коли раптом споживається більше кисню або глюкози ось тут. Та ж сама історія. Однак за допомогою томографії ви отримуєте зображення всього мозку одночасно. І одна цікава річ, яка з'явилася в результаті таких досліджень, це те, що деякі ділянки мозку, зокрема лімбічна система, з часом змінюють свій розмір. Одним з прикладів, про який, я думаю, ви вже чули, є те, що мигдалоподібне тіло збільшується у людей з посттравматичним стресовим розладом. Важка серйозна травматична історія, і ця частина мозку розширюється. У людей з ПТРС мигдалоподібні тіла більші. Ви погляньте на швидкість метаболізму в мигдалині. У людей з ПТСР він більш метаболічно реактивний, ніж в інших ділянках мозку, або ніж у людей, в яких немає ПТСР. Так що це тільки що показало вам дещо цікаве. Гарна клітина підґрунтя для цього. Періоди сильного стресу змушують нейрони в мигдалині відрощувати більше дендритних відростків. Можливо, саме тому мигдалоподібне тіло стає більшим. Отже, це те, що можна помітити у людей при візуалізації мозку. Інша версія пов'язана з гіпокампом. Так само стосується деяких речей, про які ми ще почуємо. Люди з тривалою глибокою депресією. Їх гіпокамп зменшується, їх гіпокамп злегка атрофується і відбувається сприйняття цієї ж самої інформації. Ви бачите ділянку мозку, яка є достатньо пластичною, достатньо податливою, що її розмір буде змінюватися у відповіді на певні типи досвіду або емоційних станів. Ви щойно дізнались про те, що робить ця частина мозку. Отже, це виявляється надзвичайно інформативним, коли існують відмінності в розмірах різних ділянок мозку залежно від пережитого досвіду. Отже, це, як правило, набір інструментів, які доступні людям, які намагаються з'ясувати, що відбувається в лімбічній системі. І всі ці інструменти мають деякі важливі обмеження. Це обмеження, якщо ви намагаєтеся з'ясувати, що робить ця частина хребного стовпа замість іншої частини, тому що вам важливо з'ясувати безліч застережень тут. Якщо це важко, то в мільярд разів важче використовувати деякі з цих технік, щоб зрозуміти емоції, емоційні спогади і тому подібні речі. Які труднощі виникають при аналізі даних з усіх результатів, про які ми щойно почули? Ось одна проблема. Щодня без вашого відома 2-3 десятки величезних тягачів з причепами стартують на світанку з Гілроя і привозять нам часник, який використовується у всіх їдальнях гуртожитку. Це відбувається щоранку. Тисячі кілограмів, які з'їдаються в гуртожитках. І ви намагаєтесь зрозуміти, де в Каліфорнії знаходиться центр виробництва часнику, часникове ядро. І те, що ви здійснюєте вибірково, це наступ на певні райони в Північній Каліфорнії. І в результаті прямого попадання на 101-му автошляху часник більше не з'являється в університеті імені Ліланда Стенфорда-молодшого. Отже, до якого висновку ви прийшли? На 101-му, десь в районі Лазер-Квест, знаходиться саме той центр, де вирощують часник в Північній Каліфорнії. І це єдиний правдоподібний науковий висновок, до якого можна дійти. Те, що ми маємо тут, це проблема центрів супроти волокон проходження. Хіба ви, щойно досліджуючи пошкодження, не дізналися дещо про певну область? Ви її зруйнували, і тепер щось працює не так, як треба. Це тому, що ви видалили нейрони, клітини тіла в істинному центрі. Або ви ненавмисно перерізали волокнистий прохід. Можливо, ви знищили 101-й автошлях.
І нескінченні подібні помилки були зроблені за ці роки. На початку знайомства з нейроанатомією люди не могли відрізнити пошкодження ядер від пошкодження шляхів. Що дійсно виявлялося важливим, так це коли у вас є ядра з тілами клітини і в той же час волокна, що проникають звідкись з іншого місця. Ось що собою являє цей медіальний пучок переднього мозку. Крізь ядра клітин, але разом з тим проходять і волокна. Коли ви робите пошкодження в тому місці, ви не можете сказати, що це тіла клітин, аспекти ядра, центр, який ви видаляєте, чи просто видалили волокно проходження. Надзвичайно важка робота. Гаразд, отже, це єдине обмеження. Як тільки ви подолаєте це і з'ясуєте, що це дійсно центр, це дійсно тіла клітин, а не просто аксони, тоді ви матимете справу з таким питанням, що означає центр в мозку? Так, це може бути центром. Частина мозку, яка рухає цим пальцем, а не тим. Це може бути відповідне поняття. Ох, це центр мозку, це відчуття депресії, наклій гірко-солодкої вдячності за несподівані радощі життя, які відчуваються в гострому контексті, змушуючи вас відчувати запах спогадів про дитячу групу, в якій ви були в дитячому садку. О, за це відповідає центр лімбічної системи. На момент, коли ви досягаєте частини мозку, яка відповідає за всі ці емоційні речі, змішані з сенсорною інформацією, змішані зі спогадами, навіть концепція, о, це частина мозку, яка відповідає за страх за вас. Це частина мозку, яка відповідає за агресію. Як ми побачимо, це досить крихкі концепції. Добре, більше уточнень. Наступне, що вам потрібно, аби бути хорошим нейроанатомом, це використовувати інформацію, отриману за допомогою таких методик, це бути ще й етологом. Одну з версій ми вже чули. Рінанцефалон. Ось що відбувається з видом, який повністю залежить від нюху. Ви не можете зрозуміти проводку, що йде до лімбічної системи, якщо ви не поспілкувалися з твариною її власної мови. Класична потреба етології. Гаразд, ось іще одна демонстрація. Ви знайшли частину мозку, яка, на вашу думку, є цікавою. Це лімбічна структура. Ніхто достеменно не знає, за що вона відповідає. І ви щойно встромили туди стимулюючий електрод. І стратегія полягає в тому, що ви збираєтеся м'яко стимулювати її, спостерігаючи за тим, що відбувається в організмі. Отже, першим об'єктом вашого дослідження є лев, і ви помістили свій стимулюючий електрод на його мозок і м'яко стимулюєте цю частину мозку. І ось що робить лев. Він показує пазурі. Тепер наступний піддослідний – людина. Ви сідаєте, прикладаєте стимулюючий електрод і м'яко стимулюєте ту саму ділянку мозку. І людина каже – от халепа. Тож, яку частину мозку ми щойно знайшли? Ми знайшли частину мозку, яка відіграє роль у вираженні певного ступеня роздратування. І якщо ви, лев, ви начебто демонструєте свої кігті ось так, ви, напевно, захочете перестати жартувати зі мною, тому що подивіться, що я зараз зроблю. І подивіться, які вони гострі, з людиною дещо навпаки. Ви повинні розуміти свій вид. Ще один приклад цього – ось частина мозку, і вам цікаво, що з нею відбувається. Ви застосовуєте ту ж саму стратегію, ви встромляєте стимулюючі електроди, і застосовуєте це до щура. І він починає бігати по клітці як божевільний і хапати шматки газети, рвати їх на маленькі клаптики і ховати в куток. Так, це цікавий центр мозку. Далі ви зробите те ж саме з макакою резусом, і що вона робить? Так це хапає будь-який циліндричний предмет поблизу і тримає його в руках біля своїх сосків. Ах, материнська поведінка. У першому випадку у вас є щур, який в'є гніздо. У другому випадку ви стимулювали поведінку матері. Ах, тепер ви повинні перевести це в те, як воно виглядає у певного виду. І ось ще одна область, де це відбулося абсолютно неправильно. Частина гіпоталамуса, про яку люди звикли думати, що вона має відношення до агресії, тому що, скажімо, ось тут ви б використали стимулюючий електрод на щурові. Ви підсаджуєте мишу в ту саму клітку, в якій перебуває щур, і стимулюєте цю частину мозку у щура. І щур стрибає на мишу, намагаючись роздерти її на шматки. Тепер візьміть людину і простимулюйте ту ж саму частину мозку. Вона зривається з місця і біжить до коробки із пластівцями, розриває їх і починає їсти. Що відбувається? О, щури їдять мишей. Це не був злий щур, це був щур, який хотів перекусити.
І ви повинні були розпізнати різницю між тим, як виглядає агресія у цього виду, і тим, як виглядає добування їжі. І якщо це хижий вид, він може виглядати дуже агресивним, хоча насправді таким не є. Ціле покоління людей, думаючи, що вони розуміють нейробіологію агресії, ненавмисно зробили цю помилку і закінчили вивченням нейробіології хижацької поведінки. Отже, треба пізнавати свій вид. Принципи етології. Далі ви повинні пізнати свою особистість. Отже, тепер у вас є два леви, і ви встромляєте свій стимулюючий електрод у першого з них. Знову ж таки, в ту саму область. Він робить те саме, коли ви починаєте застосовувати стимуляцію, або, припустимо, ви стимулюєте ще більше, і він здійснює таку дію кілька разів, а потім дико реве. Таким чином, ви стимулюєте ту ж саму ділянку у другого лева, і нічого не відбувається. Візьмемо двох бабуїнів. Першому стимулюєте цю ділянку, і він починає грізно позіхати, показуючи свої ікла. Ви стимулюєте її у другої особини, і нічого не змінюється в її поведінці. У чому різниця? Маєте якісь догадки? Домінування. Так, домінування. Так, у першому випадку ви застосовуєте це до домінуючої особини. Вони здійснюють свою фіксовану модель дій для свого виду, вираження агресії, домінування, чого завгодно. Але ви застосуєте це до якогось підлеглого хлопця, і це не буде частиною його репертуару зараз. І навіть якщо це та частина мозку, яка відповідає за таку поведінку, вона жорстко пригнічена в цій особині. Тому що це не той індивид, який ходить і демонструє свої ікла перед купою своїх друзяк. Ви також повинні знати цю особу. Отже, враховуючи всі ці обмеження, ви повинні розуміти, що відбувається в цій частині мозку і різниці між волокнами і ядрами. І не бути надто враженими поняттям функціональних центрів. Але ви повинні використовувати етологію. Тут, як ніколи раніше, ви повинні розуміти вид і особистість, яку ви досліджуєте за допомогою своїх електродів. Добре. Тож, враховуючи все це, що робляться деякі структури лімбічної системи? Це перший надзвичайно спрощений підхід, тому що про кожну з цих областей ви почуєте набагато більше, але це лише перший підхід. І ви помітили, що в рамках першого підходу я збираюся порушити застереження, які я озвучував 2 хвилини тому, тому що в цьому першому підході, ось тут, я збираюся представити це як центр. Ось та частина мозку, яка відповідає за це. Ми побачимо, наскільки це абсолютно неправильно, тим не менш перший підхід. Мигдалоподібне тіло. Мигдалина є центральним центром страху і тривоги. Та ви вже це знаєте. Мигдалоподібне тіло має величезне значення, розповідаючи нам про те, чому цей світ є таким безладним місцем, а також відіграє центральну роль в агресії. Не тому, що це частина мозку, яка генерує агресію, а також тому, що вона показує, що ви не можете зрозуміти нейробіологію насильства, не розуміючи нейробіологію страху і тривоги. І той факт, що це саме та частина мозку, яка виконує обидві ці функції, свідчить про те, що на певному нейробіологічному рівні у світі, де немає нейронів, здатних викликати страх, ви не будете генерувати багато агресії. Також дуже цікаво те, що мигдалоподібне тіло відіграє певну роль у сексуальній мотивації чоловіків. Що ж відбувається з мигдалоподібним тілом? Не впевнений, але це може дати пояснення підгрупі людей, які плутають аспекти агресивної поведінки та сексуальної поведінки всілякими патологічними способами. Перший підхід щодо мигдалини. Тим часом, по сусідству у вас є гаразд, не по сусідству, а через 2 синапси у вас є септа. Домінуючи перший важливий приклад цієї теми в лімбічній системі, мигдалоподібне тіло опосередковує агресію. Пам'ятаємо про всі застереження і неточності. Септа пригнічує агресію. Вона робить із точністю до навпаки, починаючи подавати сигнали по всій лімбічній системі різних підобластей, що працюють в опозиції. На що б ви зараз логічно зробили ставку? Коли активується мигдалоподібне тіло, воно намагається примусити септу мовчати. Коли активується септа, вона намагається примусити мигдалоподібне тіло замовкнути перехресні гальмівні проєкції. Як би це було, ви руйнуєте мигдалоподібне тіло тварини і більше ніколи не отримуєте агресивної поведінки. Ви помічаєте у неї, коли вона відчуває запах якогось страшного суперника, мигдалина активується при стимулюванні, і тварина проявляє агресивну поведінку. Ви усвідомлюєте, як це відбувається?
Наступний – гіпокамп. Гіпокамп відомий тим, що бере участь у навчанні та пам'яті. Не менш важливий і для нас, гіпокамп відіграє роль у зниженні стресової реакції. Ви пам'ятаєте той негативний зворотній зв'язок, про який ми говорили пару днів тому? У кожній ендокринній системі має бути частина мозку, яка вимірює рівень гормону в крові, щоб зрозуміти, що має здійснювати гіпоталамус. Гіпокамп вимірює рівень глюкокортикоїдів. Чому частина мозку, яка відповідає за пам'ять, повинна бути так взаємопов'язана зі стресом? Дуже логічно з двох причин. Перша – ось вам стресова, жахлива, моторошна ситуація. Згадайте, що ви робили, щоб вийти з неї, принаймні, якщо вам вдається з неї вийти. Відкиньте, це дуже-дуже рішуче. Друга, яка є корисною, це наближення стресових ситуацій. Що я зробив минулого разу, щоб викрутитися з цієї ситуації? Так от, зв'язок між частиною мозку, що відповідає за пам'ять, і між регуляцією гормонів стресу. Далі сосочкові тіла. Вони мають аспекти, релевантні материнській поведінці. І не тому це назвали сосочковими тілами, а тому, що за формою подібні до молочних залоз. Якщо ви, знову ж таки, не дуже багато часу витрачаєте або не дуже часто розглядаєте морських коників, а сосочкові тіла. Наступною буде префронтальна кора головного мозку. Про неї ви всі чули, і ми ще багато про неї почуємо, оскільки вона неймовірно цікава з точки зору дорослішання і формування адекватної сексуальної поведінки, розуміння не того, як бути агресивним, а коли бути агресивним. Уявлення про те, що є проблема з цією частиною, передньою пояснюю. У людей з клінічною депресією. Передня поясна кора. Мені здається, що я про це вже згадував. Посадіть когось, ткніть йому голкою в палець, і в спинномозкових шляхах засвітяться ділянки, які скажуть вам, що це був саме цей палець, а не той, і ділянки, які змушують вас дихати швидше і все таке інше. І крім того, активізується передня поясна звивина. Оберіть когось зараз, і нехай він дивиться, як його близькі людині штрикають голкою в палець, але нічого не відбувається з ним. Проте передня поясна звивина активується. Вона здійснює щось на кшталт емпатії та відчуття чужого болю. І раптом стає по-справжньому цікаво, що в ній відбувається насправді не так, як при клінічній депресії. Простіше кажучи, це хвороба патологічної гіперчутливості до болю життя і світу. Гаразд. Отже, лобова частка. Нарешті десь тут причаїлася вентральна область покришки і прилегле ядро. Вони також мають відношення до депресії. Це та частина мозку, де всі нейрони виділяють дофамін і мають відношення до задоволення. Це та частина мозку, на яку діє кокаїн, на яку опосередковано діють всі викликаючі залежність наркотики. Ця частина стимулює вивільнення дофаміну тут, стимулює вивільнення дофаміну у всіх цікавих місцях. Лобова частка, мигдалоподібне тіло, гіпокамп, центральна для розуміння всього, що стосується апетитної поведінки, поведінки, зумовленої апетитом до чогось. Це говорить нам про розвиток, про який ми будемо дізнаватися з точки зору того, що робить дофамінова система. Люди, які звикли думати, що це система, яка активується, коли ви відчуваєте задоволення. Виявляється, вона виконує дещо значно цікавіше. Це частина мозку, яка активується, коли ви очікуєте задоволення. Справа не в тому, щоб отримати винагороду. Йдеться про очікування того, що ви отримаєте. І найголовніше, це не тільки перечуття того, що ви можете отримати винагороду, але й активізація поведінки, яку потрібно здійснити для того, щоб отримати винагороду. Стандартна парадигма, що демонструє, це візьмемо дресировану мавпу. Кожного разу, коли загоряється лампочка, і в цей момент, якщо вона натисне на важіль 10 разів, відбувається 5-секундна затримка і з'являється їжа. Це система винагороди. На початковому етапі, коли вона вперше натикається на це, мавпа просто випадково натискає на нього, від нудьги разів 10, і назовні виходить трохи їжі. О, рівень дофаміну підвищується, коли з'являється їжа, але дуже скоро натомість ви отримуєте те, що рівень дофаміну підвищується, коли вперше загоряється лампочка. Це не зовсім «О, я тільки що отримала смаколики». Це скоріше «Я знаю, що це таке. Я на висоті. Я впораюсь з цим. Це легко. Це одна з тих угод про 10 натискань. Все буде чудово. У мене все під контролем».
Дофамін підвищується, ти натискаєш на важіль і їжа з'являється. Тепер, натомість, ви вмикаєте миготловий сигнал, який говорить, що починається один з тих моментів, натисни на важіль 10 разів і отримаєш їжу. Ви вмикаєте такий сигнал і блокуєте підвищення рівня дофаміну, і тварина натискає важіль. Мета цього підходу полягає в тому, щоб надати енергію, мотивацію, деполяризацію нейронів для того, щоб здійснювати пошук задоволення. І це дійсно інформативно, як ми побачимо, тому що стимулювання прагнення до задоволення є набагато більш захоплюючим процесом, ніж саме задоволення з точки зору осмислення деяких схем. Добре, тож все врешті-решт привело нас до гіпоталамуса. Гіпоталамус має безліч підобластей, всі ці окремі маленькі ядра, які виконують різноманітні функції. Всі вони мають нудні, вегетативні, просто відстежуючи температуру тіла функції, та всі вони також глибоко впливають на весь спектр емоцій, думок і пам'яті. Перша область – вентромедіальний гіпоталамус. Ми почуємо багато про це, починаючи з наступного тижня, разом зі спорідненою областю, медіальною, преоптичною областю. Ці терміни стануть рідними. Не лякайтеся, ці області мають безпосереднє відношення до сексуальної поведінки. І ми побачимо, що одна з них більше задіяна в чоловічій сексуальній поведінці, інша – більше в жіночій. В середньому існують гендерні відмінності в розмірах цих сфер. Є одне знакове дослідження, про яке дізнались десь років 20 тому, яке показало, що є різниця в розмірі однієї з цих областей в залежності від вашої сексуальної орієнтації. Існує дивовижне дослідження, яке показало, що люди, які є трансгендерами, мають відмінності в розмірі деяких з цих областей в залежності не від їх сексуального фенотипу, а від того, що вони завжди говорили, і я завжди відчував себе не таким, як усі. Вони мають область розміром з тим, яким я завжди себе відчував, а не тим, ким вони є насправді. І це дає можливість припустити, що трансгендерність – це не те, що хтось думає, що у нього не та стать, а те, що у нього не те тіло. Тож, про ці області ми багато почуємо наступного тижня. Наступна область – СХЯ – суперхаризматичне ядро. І одного разу Джулі Ендрюс скаже про це якомога голосніше і найшвидше. Суперхаризматичне ядро – це стосується циркадних ритмів. Ми здебільшого будемо це ігнорувати, і будь-кому, хто має відношення до лабораторії Крейга Геллера, там не кажіть, що я це казав. Але як це? Безглузді циркадні ритми у риб, наче ними займаються одразу двоє моїх колег. Йдемо далі. Інша частина гіпоталамуса – ПВЯ. Паравентрикулярне ядро. Що там утворюється? КРГ – це та частина мозку, яка ініціює кістяк стресової ситуації. І які області надсилаються до нього проєкції? Усі. Усі, починаючи від каналів, які говорять вам, що ви щойно обпекли палець на нозі, до каналів, які говорять вам, що ви дуже-дуже голодні, до каналів, які говорять вам, що ви щойно відчули загрозливий запах територіального суперника, до каналів, які говорять вам, що ви щойно подумали, що, о Боже, залишилося лише 4 години до іспиту або що. На той момент, коли ви дійдете до видів, які перебувають під впливом дуже абстрактних когнітивних станів, думаючи про страждання когось на іншому кінці планети, що ми знаємо про нейроанатомію, ПВЯ отримує проєкції звідусіль. Наступне – дугоподібне ядро. Дугоподібне ядро – це дно воронки гіпоталамуса. Це частина, де всі гормони гіпоталамуса виходять назовні і потрапляють у кровоносну систему. Насправді є ще одна область на вершині цього, я не буду її називати, але ось її функція. Латеральний гіпоталамус має певне відношення до голоду. І це та область, на яку люди витрачали роки, думаючи, що вони вивчають агресію, хоча насправді вони вивчали хижацьку поведінку. Латеральний гіпоталамус має відношення до голоду. Його нудна версія в тому, що він робить такі речі, як вимірювання рівня глюкози в крові та рівня інсуліну, всілякі логічні речі. Дійсно цікавий рівень – доказ того, що латеральний гіпоталамус має відношення до голоду в більш широкому сенсі. Голодом за типами інформації, потребою в інших винагородах, окрім їжі, це область, яка має відношення до голоду. Гаразд, отже ми дуже-дуже швидко пройшлися по всьому цьому.
Ще один додатковий компонент, про який варто поміркувати, полягає в тому, що все, що я щойно сказав, було орієнтоване на всю цю лімбічну систему, побудовану на кінцевому впливі на гіпоталамус і таким чином кінцевому впливі на весь світ гормонів або автономної нервової системи. Ось така однобічна ситуація. Все починається з мозку, і наслідки проявляються по всьому тілу. Що не менш важливо, так це те, що всі процеси, які відбуваються в організмі, впливають на лімбічну функцію, замикаючи це коло. І величезна частина цієї інформації – це автономна нервова система, яка рухається не в цьому напрямку, а в протилежному. Тепер це нагадує класичну теорію, яка присутня в психології приблизно з 1900 року, чи так звану теорію емоцій Джеймса Ланге, названу на честь Вільямса Джеймса і Ланге, хто б це не був. Можливо, це було його цуценя. Однак теорія емоцій Джеймса Ланге полягає в наступному. Ось так ви відчуваєте емоцію. Це не той випадок, коли ваш мозок вирішує, що він відчуває емоцію на основі сенсорної інформації, що надходить, пам'яті, будь-чого. Мозок вирішує, що він відчуває емоцію і каже тілу, давай прискоримо серцебиття, давай дихати швидше, давай пітніти, все що завгодно. Емоції працюють не так. Ось як працює емоція. Стимул надходить у ваш мозок, і перш ніж ви свідомо його обробляєте, ваше тіло вже реагує серцебиттям, кров'яним тиском, скороченням папілярів, чим завгодно. Як ви визначаєте, яку емоцію відчуваєте? Ви отримуєте інформацію з периферії, яка повідомляє вам, що відбувається. Іншими словами, як ви розумієте, що ви схвильовані? Ого, якщо я раптом починаю дуже швидко дихати, і моє серце швидко б'ється, це, мабуть, тому що я відчуваю, зараз хвилювання. Сміхота якась, абсолютно абсурдний спосіб обробки інформації, абсолютно неефективний. І з роками після десятиліть жорстокої дискредитації з'являється все більше і більше доказів того, що саме на цьому ґрунтуються емоції. Ваш мозок піддається впливу вашого тілесного стану, щоб вирішити, які емоції він відчуває. Наведу кілька прикладів. Перший. Один з тих гормонів, на якому просто написано емоція – адреналін. Адреналін, епінефрин. Епінефрин – пов'язаний зі збудженням симпатичної нервової системи. Так, що ж відбувається, коли ви впорскуєте в нервову систему трохи адреналіну? Як на це впливає мозок? Як він впливає на лімбічну систему? Що він чинить з поведінкою, на яку він впливає? Та найбільша демонстрація – це було класичне дослідження у 60-х роках. Пан на ім'я Стенлі Шехтер проводив дослідження, яке ви не могли б повторити на людях за чинним законом. Але ось що він зробив. Він вводив людям епінефрин, адреналін без їх відома. Так, в ті часи було менше паперової тяганини, але ось у чому полягала одна з версій класичного експерименту. Хтось приходить і вони вірять, що те, що вони роблять, є дослідженням впливу прийому деяких вітамінів на те, як вони будуть розгадувати судоку або щось таке. Це була лише приманка. Це був відволікаючий фактор. Ви прийняли цю таблетку, яка насправді містила адреналін тривалої дії. Далі ви підете до кабінету, в якому буде проходити тестування, чи що там у вас за завдання. А поки ви посидьте, будь ласка, в кімнаті очікування, і, власне, експеримент відбувався в кімнаті очікування. Там же в кімнаті очікування сиділа інша людина, спільник Шехтера, той, хто працював над експериментом. У половині випадків людина, яка перебувала там, повинна була говорити, я не можу в це повірити, я мав би вже зайти, мені сказали, що на 13 у мене буде зустріч, але вже на півдругу, я пропущу заняття, мою машину заберуть на штрафмайданчик, я страшенно розлючений, і я не можу повірити, що ці люди таке витворяють. Тим часом, у другому випадку, ця людина сидітиме так і казатиме, «Боже, як я люблю ці психологічні експерименти! Ви проходите багато з них? Я обожнюю їх відвідувати. Минулого тижня було таке класне, в якому гуртожитку ви мешкаєте? Давай!» І почалося. Ключовий момент, що абсолютно різні емоційні стани, і в кожному випадку людина потрапляє в дуже емоційно збуджений, схвильований, експресивний стан. І що показав Шехтер? Чи робить епінефрин вас більш злим? Чи робить епінефрин вас більш дружелюбним? Він не робить ні того, ні іншого. Він діє модулюючи. Що робить адреналін, так це те, що підвищує температуру тієї емоції, в яку вас соціально втягують. Таким чином, ви отримуєте суб'єкт, який сидить собі, просякнутий епінефрином, в той час, як хтось говорить про те, що вже пізно, і ці люди не встигнете озирнутися, як вони вже грюкають по стійці адміністратора і кажуть, що це обурливо і несправедливо, і все таке інше, втягнуті в це.
Тим часом інша людина за 5 хвилин вже розспівує студентські пісні з цією людиною, і вони збираються разом на вечерю, і вони обіймаються один з одним. А що ж робить епінефрин? Він не провокує поведінку, він перебільшує. Він збільшує емоційні стани, які були спровоковані з інших причин. Він модулює. Точно така ж концепція, яку розглядали недавно. Що робить ГАМК з тим нейроном А? Нічого не робить взагалі. Що робить ГАМК? Так це модулює здатність цього глутаматергічного нейрона взаємодіяти з А. Що робить епінефрин? Він породжує якісь емоції? Зовсім ні. Він лише підсилює інтенсивність тих емоцій, які були викликані вашими соціальними обставинами. Ще один приклад ефекту Джеймса Ланге. Добре. Отже, ви просто сиділи і були страшенно занепокоєні, і ви йдете до лікаря, і людина вирішує дати вам, який клас препаратів ми вже досконало знаємо. Бензодіазепіни. Вам дають валіум, аби зменшити вашу тривогу. Тим часом на іншому кінці міста у когось важливі змагання з гімнастики в неділю або що, і він розтягнув м'яз. У нього були м'язові спазми, а це справжня проблема. Тож він йде до свого лікаря, який призначає йому міорелаксант, бензодіазепіни в тій самій дозі. Так, стривайте. Ось хтось приймає валіум від тривоги, а хтось приймає валіум, щоб прослабити м'язи. Що відбувається тут? Це одне і те саме. І це дуже схоже на випадок Джеймса Лане. Що є частиною тривоги? Це моніторинг рівня напруги у вашому тілі. Це отримання зворотнього зв'язку від м'язового тонусу. І це один із способів, яким працюють заспокійливі препарати, такі як бензодіазепіни. Оскільки ви сидите собі і кажете, що все так само жахливо, як і годину тому. Але я такий розслаблений. І я наче стікаю з цього крісла, серйозно. Все не повинно бути так погано. Відстежуючи м'язовий тонус у вашому тілі, ви приймаєте рішення, керуючись автономною інформацією. Ось тут ви ламаєте цикл. Ось чому один і той же препарат знижує тривожність і одночасно є м'язовим релаксантом. Ще кілька прикладів. Один з них, що відбувається під час медитації, це те, на що впливає біологічний зворотній зв'язок. Отже, ви сидите собі, страждаєте від високого кров'яного тиску. Говорячи нашими термінами, щось тут призводить до того, що кров'яний тиск підвищується занадто сильно. Це не обов'язково так. Це можуть бути і кровоносні судини, але ми поки що розглядатимемо це на основі мозку. Отже, у вас є вибір між прийомами ліків або медитації, або чимось, що ви хочете підключити до біологічного зворотнього зв'язку, аби зробити його більш ефективним. Вас саджають і підключають до апарату, щоб контролювати ваш кров'яний тиск, і ви сидите собі. Тоді вам кажуть, так, я хочу, щоб ви розслабилися і зосередилися на найкращому дні у вашому житті. Подивимось, що станеться з тиском. Нічого особливого. Гаразд. Зосередьтеся на своїй улюбленій музиці. Нічого такого. Добре, зосередьтеся на вашій улюбленій музиці, повільній і романтичній, і раптом монітор показує ось таке. Кров'яний тиск людини щойно впав на 10 пунктів, і тоді вам говорять, стоп, зачекайте секунду. Про що ви тільки-но подумали? Подумайте ще раз. І ви робите це знову. І те, що людина починає дізнаватися в цей момент, це те, які аспекти медитативних станів, які аспекти пам'яті, що завгодно раптом дозволяють мозку регулювати кров'яний тиск. Що там відбувається? Ви використовуєте цю машину, щоб послати сигнал туди. Частково відбувається зворотній зв'язок таким чином. Отже, це ще одна версія такої петлі. Більше різновидних петель. Ось одна, яка, ймовірно, відповідає за 90% суперечок між близькими людьми на цій планеті. Так от. Ви з вашою другою половинкою проявляєте себе, взаємодієте як примати соціально-біологічним чином. І одна з вас робить щось таке, що абсолютно обурює іншого, і вона розлючена на вас. Вона говорить це уособлюючи, вона скаже ні. І що відбувається? Вона легко запевнює вас в тому, що ви винні, і насправді це був жахливий вчинок, який ви зробили. І всі схвильовані, ви вибачаєтесь, і це звучить так, ніби ви справді маєте це на увазі, тому що ви справді маєте це на увазі, і ви вибачаєтесь, і все чудово. І вона нарешті така, добре, добре, я приймаю твої вибачення, більше так не роби. Все владнано. І тепер ви починаєте думати, гаразд, прекрасно, ми вийшли на інший рівень. Тепер все чудово, все. І раптом вона пригадує те жалюгідне, як ви з нею вчинили у 1968 році. Раптом вона пригадала в усіх можливих деталях і хоче сперечатися про це знову і знову. То що ж відбувається?
Відбувається черговий випадок Джеймса Ланге, коли ви впадаєте в збуджений гнівний стан, а потім це все закінчується зрештою. Це чудово, тому що людина вибачилася. Отже, когнітивно ви щойно скоригували ситуацію. Так, він визнав, що вчинив неправильно. Добре, я виправданий, це здорово. Тепер все вирішено, все ідеально. І ви можете зробити це за мить. Проблема в тому, що це займає багато часу. Зараз потрібні лічені хвилини, щоб ваша симпатична нервова система і її наслідки повністю повернулися до початкового рівня. Отже, ви сидите собі, і проблема вирішена, але ваше серце все ще калатає, і що ж відбувається? Момент Джеймса Ланге, коли ви сидите і думаєте, так, я був дуже засмучений через це, але все вирішено, і все вже позаду, за винятком того, що я все ще відчуваю себе абсолютно стурбованим. На це має бути якась причина. Ох, це те, що та людина зробила зі мною у другій адміністрації Розвельда. І раптом все з'ясувалося, це петля Джеймса Ланге, коли фізіологічна інформація повертається назад, спонукаючи людину намагатися знайти когнітивне пояснення цьому. Повинна бути причина, чому я все ще надмірно напружений. О, повинна бути причина. Треба все обміркувати. Добре, я збираюсь привести вам один факт, і ви зможете зробити з ним все, що захочете. Але існує яскраво виражена гендерна різниця в тому, скільки часу потрібно після сильного симпатичного збудження, щоб все повернулося до початкового стану. Гаразд, давайте просто проголосуємо. Хто вважає, що самцям потрібно більше часу, аби повернутися до початкового стану? Добре. Ну, якщо тут немає багато тих, хто утримався, я думаю, що ми... Гаразд, а самиця? Так, так. У цьому є яскраво виражена гендерна різниця. Та є ще одна сфера, в якій ви маєте також яскраво виражену гендерну різницю, а саме після оргазму. Самці повертаються до початкового стану набагато швидше, ніж самиці, і це пояснює весь спектр таких речей, як, наприклад, розумієте, він хоче піти поїсти локшини в арахісовому соусі, а вона хоче обійматися і розмовляти з ними, все таке інше, чого він не очікує, це клята провина Джеймса Ленге. Що такі речі відбуваються? Отже, ми маємо ще один приклад таких петель зворотнього зв'язку. Ще одна дивовижна річ – ви берете людину з клінічною депресією і механічно змушуєте її прийняти соматичний стан, який опосередковує інші емоції і позначає їх. Що я маю на увазі? А ви берете людину з депресією і говорите, ви будете механічно за допомогою м'язів обличчя посміхатися. Знову і знову. І ви змушуєте когось робити це протягом півгодини або близько того з перервами. І вони відчувають себе краще після цього. Світ такий же депресивний, як і 30 хвилин тому, але тут щось відбувається, нібито якщо я отримую зворотній зв'язок від своїх м'язів, коли роблю ось це і роблю це багато, то все вже не так погано. Інші дослідження показують, що якщо взяти когось і посадити його на стілець або попросити випрямитися і повідомити йому оцінку, яку він отримав за результатами тесту, складеного раніше, і вона виявиться дуже хорошою. І ви побачите, що чим більше випростано сидить людина, тим більше вона буде оцінювати себе як щасливу від отриманого результату, і тим більше вона буде відчувати гордість за себе. Чому так відбувається? Тут відіграє роль положення вашого хребта. Це показує нам, що серед всієї цієї концентрації мозок контролює гормони, мозок контролює спинний мозок, автономні речі. Лімбічна система підказує, що все це витікає звідти, завершивши це велике коло, повертаючи нас до самого початку. Подумайте про щось дійсно емоційно навантажене, і раптом ваше тіло починає працювати по-іншому. Подумайте про людей, які вчинили вбивства через пухлину мозку, місячні, їхній рівень гормонів, їхню історію харчування, вбивства через нездорову їжу і все таке, як печиво твінки. Це є другою половиною цієї петлі. Добре, отже, тепер ви повинні сидіти прямо і пишатися собою, тому що тепер у вас є всі необхідні знання за плечима. І це перша гарна новина. І це дозволяє нам перейти до другої частини курсу, яка полягатиме у використанні всіх цих підходів при розгляданні конкретних видів поведінки.
Перш за все, розглянемо сексуальну поведінку. Будучи хорошим етологом, чи розуміємо ми насправді те, що ми щойно спостерігали для цього виду, цієї особини тощо? Що відбувалося в мозку за секунду до цього? Що спричинило таку поведінку? Як щодо нейробіології? Як сенсорні стимули змусили ці нейрони генерувати? Світ етологічних вивільняючих стимулів. Які гормони в крові за останню хвилину, за останню годину зробили людину більш-менш чутливою до цієї сенсорної інформації, бла-бла-бла, аж до розуміння еволюційної спадщини виду, до якого належить ця особина. Такою буде наша стратегія в кожному з цих випадків, коли ми будемо просуватися крізь час. Отже, це чудова новина, що ви зараз перебуваєте в такому положенні, аби зайнятися цим. Інша гарна новина полягає в тому, що ми не збираємося починати в понеділок. У нас не буде занять в понеділок, тож ви всі можете готуватися до іспиту в понеділок ввечері, як Джеймс Ланге. Відео перекладено та озвучено спеціально для каналу Хмаринка Сайенс. Щоб підтримати випуск нових лекцій і підтримати наш канал, ставайте нашими патронами або підтримайте нас разовим переказом на картку. Посилання будуть в описі до цього відео.